Село Синків розташоване на кордоні Тернопільської та Чернівецької областей. Цього року мешканці відзначатимуть 585-річний ювілей села. Впродовж останніх років з ініціативи та коштом уродженця Синькова Дмитра Фірташа тут реконструювали церкву, школу, сільську раду, збудували нову амбулаторію, незабаром відкриють дитячий садок та готель. То є зміни великі, дуже навіть мови, нема дороги, це все школа, будинок культури новий побудований, це слів нема. Це для нашого для наших дітей, онуків, правнуків. Це дуже. Ніхто від нас це не забере. Це дуже добре. Відродження села та створення нових робочих місць буде пріоритетом українського уряду на наступні кілька років, заявив у селі Синьків прем'єр-міністр України Микола Азаров. І саме таке село, рівень розвитку та сучасні стандарти життя стануть першим масштабним прикладом для інших регіонів України. И мы принимали участие в возрождении вашего села и приватный капитал. Этот пример самой крупной в Украине теплицы, прекрасной теплицы. Это пример того, что мы рано или поздно встанем крепко на ноги и будем сами себя обеспечивать абсолютно всем нам необходимым. Ну, разве это нормально, что мы из Турции завозим перец? Вот 1500 тонн перца будет здесь. А что такое 1500 тонн перца? Это 1,5 миллиона килограмм. Это, наверное, четверть нашей потребности, так? И вчерашнее открытие районной лекарни, и сегодня целому сельскому комплексу, и найсучаснішого комбінату Очево. Це яскраве свідчення того, що сьогодні дійсно в країні йде модернізація цілому держави за рахунок реформ. І дуже приємно, що це відбувається сьогодні у нашому краї, на Дністрянському, тут, в Залішицькому районі. Одне з найбільших досягнень – це підтримки влади та коштом голови Федерації роботодавців України Дмитра Фірташа сучасний 40-гектарний тепличний комплекс у Синькові. Відкриття такого підприємства дасть змогу щороку вирощувати 4 тисячі тонн томатів, 2,5 тисячі тонн огірків та 1,5 тисячі тонн перцю. Це перший в Україні комплекс, де перець будуть вирощувати у промислових обсягах. Та найважливіше – створення робочих місць. Сьогодні, коли запрацювала тільки частина теплиць, вже працевлаштовано 150 мешканців Синькова та навколишніх сіл. Ми, коли починали будувати село, перше, з чим ми зіткнулися, ми подумали, що ми построїмо село, вирішимо задачу, і на цьому буде все закінчено. Потім, коли почали на це дивитися, ми зрозуміли, що якщо ми створимо соціальні об'єкти і передадимо власність сільсовету, а ви, як ніхто другий, знаєте, ви бюджетом займалися, слава Богу, багато років, і ви знаєте, що таке строчка в бюджеті і що це таке. И мы поняли, что если мы не найдем, не создадим рабочие места, не создадим какое-то производство, то то, что мы сделаем, ровно через год оно пропадет, оно не сможет функционировать. И тогда было решение о том, что надо было создать какие-то рабочие места. Олександр Гнатюк із сусіднього з Синьковим села Виноградово працюватиме у пакувальному цеху. Тут робота не складна, автоматизовано працює сортувальна лінія. І хоч вдома більше як 2 гектари власного городу з помідорами, жінка вирішила, якщо є можливість, потрібно працювати на підприємстві. Ми не всі пішли з дому. Дома лишається працювати чоловік, батько, діти, а пішла поки що я. Будемо бачити, якщо буде вигідніше працювати на підприємстві, на стабільну зарплату, будемо щось вирішувати з полем надалі. У синьківських теплицях використовуватимуть цілодобове підсвічування рослин та їх крапельний полив. Подачу добрив та живильного розчину здійснює комп'ютерна система. Агрономічний супровід здійснюватимуть фахівці з Нідерландів та Ізраїлю. Завдяки інноваційним технологіям помідори і перець вирощуватимуть тут впродовж року. Відповідні системи дозволяють влітку знижувати, а взимку підвищувати температуру на 5 градусів. Під час урочистостей глава уряду Микола Азаров вручив відзнаку почесного звання Герой України голові наглядової ради товариства «Бучач Хлібпром» Петру Гадзу. Урядові грамоти отримали аграрії з Тернопільської та Львівської областей.